38 шкіл та 4 шкільних офіцера. У Хмельницькому розпочався проект «Шкільний офіцер поліції», мета якого – профілактика правопорушень серед дітей та безпечний навчальний процес. За словами заступника начальника головного управління патрульної поліції у Хмельницькій області Альони Стрижак, для даної програми були відібрані працівники поліції, які пройшли спеціальне навчання та отримали відповідний сертифікат. Наразі за цими 4 людьми школи в місті розподілені. Ми будемо переважно працювати в місті Хмельницькому, хоча ми обласне управління, але додатково до міста ми ще виїжджаємо в райони. Перший урок проекту «Шкільний офіцер поліції» провели у стінах Хмельницької гімназії номер 2 для учнів 5 класу. Директор гімназії Віктор Байдич розповідає, подібні зустрічі потрібно проводити частіше. Чим частіше будуть ці зустрічі, тим, я думаю, що ми унеможливимо або зменшимо кількість правопорушень і сьогодні, і в наступному. Я переконаний в тому, що такі зустрічі, вони дають дітям безпосередній контакт, спілкування з правоохоронцями, коли вони чують з перших джерел головні меседжі, які вони озвучують для молодих людей. Поліцейські зосереджуватимуть свою роботу на проведенні занять із учнями за програмою «Школа і поліція». Лейтенант патрульної поліції міста Хмельницького Андрій Капура, який виконує роботу шкільного офіцера, розповідає, що працюватимуть на попередження правопорушень. Основна мета проекту «Шкільний офіцер поліції» – це забезпечити безпечне середовище дітей в навчальних закладах, на вулиці, вдома, а також попередити та зменшити вчинення ними правопорушень у майбутньому. За словами Андрія Капури, окрім розповідей у ігровій формі про права дітей, в школах Хмельницького облаштують інформаційні дошки з контактами шкільних офіцерів поліції. Олександра Карпунець, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.